Чи може довготривалий кашель бути причиною вже або натяком на хронічну хворобу? Так, кашель, який триває більше 8 тижнів, є хронічним. Чи справді сиропи є найдієвішими лікарськими засобами при кашлі? Сиропи не є обов'язковими в лікуванні кашлю, сиропи є різні. Це один з допоміжних методів лікування кашлю. Чи потрібно одразу застосовувати антибіотики, якщо розпочинає людина кашляти? Ні в якому випадку. Антибіотики не є основним компонентом лікування кашлю. Чи може бути кашель у курця вже нормою або звичкою життя? Це не є нормою, але люди, які палять, будуть кашляти. Коли варто тривожитися людині або вже звертатися дійсно до лікаря, що кашель перейшов у досить таки серйозну тривожну форму? Є ознаки, які свідчать про те, то є кашель з виділенням кров'яного харкотиння, кашель, який призводить до порушення або втрати свідомості, кашель з різким болем в грудній клітині, кашель, який призводить до задишки і ціанозу, коли людина синіє. Мої вітання усім глядачам телеканалу Віта. У цей час на ваших екранах з'являється програма «Рецепт здоров'я». І сьогодні можна розпочати ефір з такого легкого покашлювання, тому що сьогодні у студії пані Оксана Побережець, пульмонологиня, кандидат медичних наук, доцент кафедри Вінницького національного медичного університету. Пані Оксана, вітаємо вас. Вітаю вас. Я радий, що ми сьогодні не будемо надпотужно кашляти в ефірі, ми навпаки будемо боротися з цими симптомами, адже кашель може бути не тільки симптомом, а й дійсно таким вказівником для людини, що якась хвороба починає прогресувати то більше в організмі і як правильно з нею боротися. Що потрібно мати у своїй аптечці на випадок різкого раптового кашлю, а чим краще взагалі не користуватися. Розпочнемо сьогодні нашу розмову і розпочинаємо її з такого питання, дещо, якщо ділити кашель на різні типи, він дійсно у однієї людини може взагалі як кашель лунати по-інакшому, звучати по-інакшому. Як розрізнити, який кашель вже дійсно є небезпечним? Угу. Дуже розумне запитання. Кашель дійсно буває зовсім різний. І хочу розпочати з якихось базових розумінь. Кашель буває гострим, він може тривати до 3 тижнів, і це може бути нормою. З 3 до 8 тижнів то є підгострий кашель, і більше 8 тижнів то є вже хронічний кашель, яким потрібно піклуватися і шукати причину, з чого виникає. І одне з самих важливих, що хотіла б розпочати, це те, що ми кашель не лікуємо. Ми лікуємо хворобу, яка викликає кашель. Кашель сам по собі то є нормою, але ми шукаємо причину, яка викликає кашель. Якщо брати тип кашлю, такі легкі покашлювання у людини можуть бути, чи то після сну зранку, чи ввечері, і, в принципі, людина вже не помічає цих там ознак, вона стає таким рутинним для неї. Чи це є нормою, або причиною якої хвороби і симптоматикою може бути ось саме такий тип кашлю? В першу чергу такий кашель може пов'язаний бути із палінням, якщо людина палить. Також це може бути ознакою порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, ознакою ГЕРХа. Це може бути психоемоційний кашель, який також може супроводжувати. Може бути кашель такий виникати, коли людина живе в середовищі, де занадто сухе повітря, воно не зволожене, людина буде кашляти. Також, коли навколо багато бруду, пилу, і людина живе в середовищі, де дуже багато такого шкідливих факторів навколишнього середовища, будуть викликати кашель. Якісь хімічні речовини можуть діяти. А також це може бути ознакою і більш серйозніших хвороб, як і туберкульозу, раку легень чи бронхіальної астми. Психоемоційний кашель лунає досить таки творчо. Що це саме за тип кашлю і як він виникає? Досить часто такий психоемоційний кашель буває у емоційних, звичайно, людей. У нас в кожного є свої звички. І це той кашель, зазвичай, який є непродуктивний, він не супроводжується виділенням слизу, ніякого харкотиння людина не виділяє, вона просто кашляє. Ми цей діагноз ставимо тільки тоді,
коли лікарі виключають усі супутні захворювання серйозні, які можуть викликати кашель. І тільки після того ми можемо говорити про психоемоційний кашель. Але сьогодні ми живемо в такий час, що, звичайно, нервова система кожного нас захищається, і досить часто явище виникає психоемоційний кашель. Зазвичай людина, коли розпочинає кашляти, можливо, перших там декілька днів вона взагалі може не помічати, ну пройде. Або ж застосовувати методи зі своєї власної аптечки. Що повинно бути обов'язковим в домашній аптечці у людини для того, щоб прибирати симптоми кашлю, які не є такими серйозними? Наприклад, якщо брати категорію сиропів, найрозповсюдженіше те, що люди зазвичай сиропи проти кашлю. Чи дійсно вони мають ту дію, яка може в швидкому часі забрати симптоматику кашлю? Ну, я би взагалі не рекомендувала забирати симптоматику кашлю. Адже кашель – це захисний рефлекс нашого організму. Таким чином наш організм очищається від пилу, виділення слизу, шкідливих речовин, навіть сторонніх тіл, які попадають в дихальні шляхи. Тому зразу прибирати кашель точно не потрібно. Сиропи є різні. Сиропи є ті, які зупиняють кашель. Вони є центральної дії, які діють на центрі головного мозку, і периферійної дії, які діють на кашлеві рецептори. Такими сиропами досить обережно. Вони дійсно можуть зупинити кашель, але не рекомендую їх використовувати в домашніх умовах лише за рекомендацією лікаря, тому що такі сиропи можуть прибрати той кашель, який нам буде корисним. Ще сиропи є, які сприяють розрідженню слизу. Вони доцільні тоді, коли людина кашляє, в неї є велика кількість слизу, харкотиння в дихальних шляхах. Це може бути при хронічній обструктивній хворобі легень або при інших розладах. І тоді нам потрібно його просто розрідити. І є сиропи, які хімічні речовини, які розріджують слиз, вони його роблять більш таким легким для відкашлювання. Є ще сиропи, які сприяють вічистому епітелію бронхів вимітати слиз з бронхів, вимітати вже той розріджений слиз, і вони стимулюють виділення слизу. Тому самостійно я точно не рекомендую використовувати сиропи, тому що вони є дуже-дуже різні, і вони безпосередньо, як ключ до замку, підбираються вашим сімейним лікарям. А чи можемо назвати якусь одну із корисних інгредієнтів, яка повинна бути у сиропі обов'язково, і вона є найдієвішою на вашу точку зору? Ну, такого точно немає, тому що так як кашель може бути різний, причини кашлю зовсім різні, так і діючі речовини різні. Такої одної універсальної речовини, на жаль, немає. Також люди здатні думати, що одним із дієвих таких побутових методів, які ми всі також любимо, це є чай. Щось потрібно попити тепле і кашель пройде. Чи справді чай може допомогти? Чай – це дуже добре. Чай пити – це дуже корисно. І, до речі, коли є кашель із виділенням харкотиння, достатня кількість рідини, зволоження і те, що ми будемо пити, воно може розріджувати харкотиню. Тому чай – це дійсно те, що має бути в аптечці, а тобто на кухні, напевно, в кожної людини. І це те, що безпечно може використовувати кожна людина при кашлі. Він може розріджувати харкотиння там, за рахунок наводнення організму. Зігріваючу дію має, може трохи заспокоїти кашель сухий надсадний. Тому чай, так, це дуже корисно. Чай загалом окей. Так. Чай загалом окей. Стосовно такого типу кашлю, який може виникати у деякої категорії людей, як так званий нічний кашель під час сну. Наскільки тривожним є такий тип кашлю? Так, нічний кашель дійсно може виникати. І це може бути свідченням різних хвороб. В першу чергу, нічний кашель може виникати тоді, коли ми хворіємо якимось застудою чи вірусною інфекцією з захворюванням верхніх дихальних шляхів, коли в нас є ринорея, закладений ніс, синусити. І тоді, коли ми спимо, слиз затікає з верхніх дихальних шляхів в бронхи,
відбувається постназальне затікання, і ми вночі просипаємося і кашляємо, тому що слиз збирається, нам необхідно його викашляти. Такий кашель буває короткочасний, але він досить будить, і це може бути проявом синуситу, гаймориту, якогось та будь-якого захворювання верхніх дихальних шляхів. Наступна річ – нічний кашель, який може виникати. Це може виникати, як не дивно, у випадку захворювань шлунково-кишкового тракту під час гастроезофагальної рефлюксної хвороби. Ми спимо, і кислий вміст шлунку закидається з травоходу в бронхи, він викликає подразнення вічистого нашого чутливого епітелію, і ми кашляємо. Зазвичай такі кашлі виникає більш в ранковий час, людина пробуджується, кашляє, нічого не відкашляє, тобто це такий нападоподібний, неприємний кашель, і він супроводжуватись буде першінням в горлі, можливо, там, якщо оглядати, буде гіперемія горла і буде кислий смак в роті. Такий кашель буде посилюватися після вживання кислої їжі. Нічний кашель може бути також ознакою кашлюка. Так, до речі, і кашлюк також є і у дорослих, і у дітей. І такий нічний кашель трапляється переважно в ранковий час, де десь о 4-5 годині ранку людина, він навіть може не будити, але він дійсно нападоподібний, такий агресивний, з репризами, нічого не відкашлюється, досить такий небезпечний кашель. Ну і при серцево-судинних певних захворюваннях також може бути нічний кашель. Була би така суперможливість у людини, хто страждає на такий нічний кашель, прокинутись і визначити все ж таки, у чому причина хвороби. Тому що кашель просто може бути сигналізатором, як ми розуміємо, виходячи з розмови, будь-яких абсолютно хвороб. Абсолютно. Дуже добре, коли у людини є свій сімейний лікар чи пульмонолог, куди він прийде, і тоді ми дійсно лікарі розбираємося, розпитуючи детально, деталізуючи, який той кашель, деталізуючи час виникнення, чи відкашлює, чи ні, дообстежуючи людину, ми тоді визначаємо і ставимо діагноз, і, звичайно, лікування допомагає. Якщо поставити на ваги типи кашлю, такі як сухий і вологий кашель, який з них є більш небезпечнішим? Спочатку хочу деталізувати, що значить сухий кашель, а що значить вологий кашель. Тому що дуже часто в народі побутує думка, коли люди дещо плутають і не завжди чітко визначаються. Сухий кашель – це є непродуктивний кашель, коли людина кашляє, але не відкашлює ніякого вмісту, ніякого харкотиння. Вологий кашель – то є продуктивний кашель, коли людина кашляє і відкашлює харкотиння. І сухий, і вологий кашель, вони можуть бути проявами різних захворювань. І не можна сказати, що якийсь більш небезпечніший, а якийсь менш небезпечніший. Обидва кашлю – це як сигнал про захворювання організму. Тому обов'язково звертатися потрібно до лікарів для того, щоб поставити правильний діагноз і призначити відповідно корисне лікування. З вашого досвіду, з медичної практики, я думаю, що неодноразово зустрічалися ви з історіями пацієнтів, які намагалися лікувати кашель. Як ми вже визначили те, що лікувати потрібно все ж таки хворобу, а кашель є просто таким показником, що ця хвороба існує в організмі. Найдивніші методи лікування, профілактики кашлю, які вам зустрічалися з досвіду, для того, щоб застерегти глядачів і ще раз нагадати, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Найдивніші методи. Або методи, які вам зустрічалися останнім часом, можливо, десь на просторах соціальних мереж, де люди зазвичай зараз бувають самі собі, визначають, що їм краще буде полікуватися так. Те, що ви б точно не рекомендували, як потрібно лікувати кашель. Згадала один з методів найдивнішим, коли до мене прийшла пацієнтка зі скаргами на кашель, і вона використовувала інгаляції для лікування кашлю і заливала в інгалятор небулайзер розчин, який вона купила самостійно в аптеці, і він був яскраво забарвленого жовтого кольору. І коли вона робила ці інгаляції,
під час інгаляції в неї кашель не зменшився, але справа в тому, що в неї вся кімната, яка була пофарбована білою фарбою, вона перефарбувалася в жовтий колір за рахунок яскравого забарвлення того сиропу. Тому людина кашель не вилічила, але от інтер'єр будинку оновила. Але зробили таку дизайнерську Так. замальовку і трішечки роботи, можливо, будівельникам підкинула. Да? Буває і така історія. Ну, але сподобався, напевно, є ефект. Яскрава стала ще квартира, да, на фоні. Так, і нарешті прийшла до лікаря вже, Так. щоб вирішити питання з кашлем. Багато хто ще й здатний, можливо, дихати народними методами над картоплею для того, щоб лікувати кашель, але ж взагалі ці методи не діють. Але люди такі є, хто ще вдається до цих методів лікування. Ми ні в якому разі не рекомендуємо лікуватися так і нагадаємо вкотре, що ви можете звертатися до перевірених лікарів, експертів, яких ви завжди можете побачити в програмі «Рецепт здоров'я». Пані Оксано, які ще є найчастіші причини кашлю можуть бути, окрім застудних захворювань? Тому що одразу, коли проходять такі холодні сезони погоди, вірусні інфекції, застудні захворювання, це стає таким звичайним ритмом, і люди хворіють, виліковуються, але одна із причин є завжди кашель. І кашель вже такий, він став притаманним для застудних хвороб. Чи є якісь ще причини кашлю, окрім застуд? Причин кашлю надзвичайно багато, їх можна групувати, тобто це можуть бути причини, зумовлені захворюванням органів дихання, причини, зумовлені захворюванням шлунково-кишкового тракту, трошки вже говорили про це, причини, зумовлені захворюванням серцево-судинної системи, психоемоційний кашель. До речі, якщо говорити про шлунковий тракт, чи може переїдання теж впливати на кашель людини? Наприклад, нічне переїдання перед сном. Ну, взагалі не рекомендується переїдати перед сном, це зовсім не корисно. І, звичайно, якщо людина на ніч лягла переївши, тобто цей вміст шлунку може підніматись, може закидатися і, звичайно, може також викликати кашель. Але якщо людина там один раз переїла, то, я думаю, нічого там критичного не буде. Але якщо це на регулярній основі, то, звичайно, будуть розвиватися проблеми, в тому числі з диханням. Причини виникнення кашля, так? Ми говорили про причини, які викликають кашель з дихальної системи. Вони є з верхніх дихальних шляхів та з нижніх. З верхніх ми вже говорили про це, коли закладений ніс і відбувається постназальне затікання. Інша причина, коли йде враження самих легень. Може бути бронхіт, так? Якщо людина кашляє, тривало виділяє харкотення, ми ставимо бронхіт як запальний процес. Він може траплятись, тому що людина палить, тому що запальний процес буде постійно підтримуватись. Це може бути пневмонія також, якщо супроводжується температурою. Це може бути формування хронічної обструктивної хвороби легень. Це може бути проявом бронхіальної астми. Може бути проявом туберкульозу, якого досить багато. Може бути симптомом раку легень, плевриту та інших захворювань органів грудної клітини. Якщо брати ще категорію людей, які зловживають шкідливими звичками, категорія курців. Їм притаманний теж кашель, покашлювання, про ті типи, які ми сьогодні теж зауважували і говорили. Але чи дійсно це є вже хворобою, чи все ж таки це просто звичка, і допоки ти її не кинеш палити, вона буде присутня, як такий так званий кашель курця? До речі, дуже цікаве запитання. Чому ж у курців виникає кашель? По-перше, люди, які палять, вони будуть кашляти. Тому що тютюновий дим, нікотин і тютюновий дим, зокрема, він впливає на слизову оболонку бронхів. В першу чергу тютюновий дим викликає постійне запалення, він стимулює медіатори запалення, і в дихальних шляхах постійно присутній запальний процес. Цей запальний процес стимулює келихоподібні клітини, ті клітини в бронхах, які виділяють слиз. І цей запальний процес, стимуляція цих клітин призводить до того, що слиз постійно виділяється. Тому якби це один з механізмів. Наступна річ,
наші бронхи покриті вічистими епітелії. Там такі ніжні війки, вони постійно рухаються. Вони Звучить досить романтично. Ніжні війки на Так. бронх. Звичайно, тому що саме так, вони дуже ніжні, дуже чутливі. І вони рухаються для того, коли ми дихаємо, вони рухаються. Попадає пил, вони його вимітають, попадають якісь сторонні тіла, вони вимітають, вони регулюють слиз в бронхах, регулюють мукоцелярний кліренс. І коли людина палить, тютюновий дим порушує рух цих війок. І замість того, щоб вимітати тютюновий дим, вони не працюють належним чином. Тобто з одного боку виходить, виділяється постійно слиз, а з другого боку не працюють війчасті епітелії, які його має вимітати. Тому люди, які палять, будуть кашляти. А ще дуже важливо, що паління призводить до метаплазії епітелію, і це є причиною, може бути причиною в перспективі розвитку раку легень. Тому закликаю всіх не мати цю шкідливу звичку, а берегти свої здорові легені. Наслідки досить таки жахливі. Якщо брати за останній час, розділилися теж навіть категорії, да, курців, і, можливо, вже з вашого досвіду і якийсь такий статистичний зріз, хто палить електронні сигарети, а хто звичайні сигарети. Чи є відмінність у тих, хто менше з них кашляє, і менше якийсь вплив на легені? Що з цих категорій зрозуміло, що воно ні те не добре для організму. Але, можливо, вже є дійсно якісь дослідження і покази того, що шкідливіше. Ну, по людях, які палять, зазвичай звичайні цигарки палять люди більш старшого віку, так, які мають вже досвід певне паління. Молодь це більш палить електронні нові девайси, електронні цигарки, різні засоби для паління використовують. Маю в своєму досвіді багато випадків, коли молоді люди, які палять, приходять і діагностують. У них бронхіальну астму та інші враження органів дихання, захворювання, які все-таки стимульнулися використанням електронних цигарок. Тому, хоча дійсно потрібно трошки попалити, да? Якщо людина там тільки почала палити, воно не буде ще стільки симптоматики, але звертаю увагу, що електронні цигарки курять молоді люди, навіть дуже-дуже молоді люди, і вони цим псують своє здоров'я ще дуже з молодих років. Тому це небезпечно. Зловживання шкідливими звичками може шкодити вашому здоров'ю. Краще переходити з тютюнопаління на інгаляції, коли вони дійсно потрібні. І цю тему в лікуванні кашля ми також би хотіли б сьогодні обговорити і почути вашу думку, коли дійсно інгаляції вони потрібні, а коли чи взагалі вони можуть нашкодити організму людини. Окей, інгаляції – це досить така велика і широка тема для обговорення. Зачіплю основні питання. Ну, по-перше, що таке інгаляції? Інгаляції – це вдихання, вдихальні шляхи тих чи інших речовин. Раніше ми всі дихали над картоплею, були інгаляції парою, да? Тобто там відвари рослин, ми дихали через інгалятори, такі от просто без всяких додаткових пристроїв. Ці всі інгаляції залишались лише в верхніх дихальних шляхах, вони зігрівали та зволожували лише верхні дихальні шляхи. Сучасні інгалятори, які ми називаємо небулайзери, вони доставляють лікарську речовину в далекі відділи дихальних шляхів. Вони не лише залишаються в верхніх частинках бронхів, але вони проникають досить далеко. І туди, в інгалятори, ми можемо лити лише ті речовини, в інструкції яких написано для інгаляційного застосування. Туди не можна лити ніякі відвари трав, сиропи, настої. Жовті речовини, звичайно. Нічого не можна, тому що це буде шкідливо для дихальних шляхів. Всередині нам це не потрібно. Інгаляції ми можемо використовувати в яких випадках? В першу чергу, лише за призначенням лікаря. Просто закликаю це робити лише за призначенням лікаря. Ми можемо вдихати муколітики, мукокінетики, тобто препарати, які будуть розріджувати слиз, як муколітики. Ми їх будемо використовувати лише тоді, коли дійсно в людини є кашель
і густий слиз, який важко відкашляти, тоді доречно. Можна мукокінетики, які також людина буде використовувати інгаляційно, вони є для інгаляцій. І вони будуть стимулювати рух отого віїчастого епітелю, який буде вимітати слиз, і вони будуть стимулювати виділення слизу, тобто вони будуть збільшувати харкотиння. Це те, що ми можемо дихати для відкашлювання. В інгаляції дуже часто, в інгалятори дуже часто вливають інгаляційні гормони. Хочу застерегти від того частого використання, тому що зараз навіть звичка зайшла, тобто тільки людина захворіла, швиденько треба подихати. Але не завжди це потрібно, не завжди корисно. Інгаляційні гормони ми використовуємо тоді, коли є алергічний процес, є бронхіальна астма. Це супер, унікальний метод лікування, надзвичайно корисний і дуже ефективний. Тоді, коли є стенозуючий ларинготрахеїт у діток, надзвичайно корисний метод лікування, швидко працює з достатньою дозою і якісним використанням інгаляторів. І ще в деяких станах, там хронічно-обструктивна хвороба легень чи ще щось, але тільки за призначенням лікаря. Отаке призначення просто подихати через небулайзер гормонами, воно не буде корисне, воно навіть мало того пригнічує імунітет за рахунок такого частого використання. Тому інгаляції з допомогою сучасних інгаляторів, небулайзерів лише за призначенням лікаря і лише з речовинами, які пристосовані для того, щоб проникати в нижні дихальні шляхи. Ну і щоб обов'язково не пошкодили ваш дизайн квартири. Так. Так, пані Оксано, я дякую вам сьогодні за таку розмову. І, знаєте, на завершення є таке питання, з яким і сам неодноразово десь зустрічався, ось коли є легке першіння в горлі, да, або якісь ознаки вже трішки покашлювання. Ти заходиш до аптеки або до магазину, і в тебе постає питання, краще м'ятну взяти цукерку чи з медом? Що, на вашу думку, краще діє ось так швидко і може полегшити горло, голос, якщо потрібно працювати і далі йти розмовляти з людьми? Ми ж говорили, що ми кашель не лікуємо, ми шукаємо причину, але краще чай з медом. Чай з медом. Так. Чай з медом. Ми сподіваємось, що саме усі глядачі саме зараз пішли і запарили чай з медом для того, якщо вам було потрібно полегшити симптоматику кашлю або просто провести цей вечір в колі з рідними людьми. Ми дякуємо вам, що були з нами протягом цієї розмови. І пам'ятайте найголовніше правило – в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. Побачимось.